Україна кожного дня виборює своє право на свободу. Наша нація не скорена, і наші міста-фортеці, які не пустять ворога на наші землі. І поки наші воїни стоять на нашому захисті, ми робимо усе можливе, аби наша країна продовжувала жити нормальним життям. Кременчуцькі новини в ефірі. Сьогодні ми розкажемо вам про всі новини нашого міста. Кременчук у скорботі. Сьогодні мешканці нашого міста провели в останню путь Оксану Пирхало. Жінка загинула внаслідок ракетного удару рашистів по ТЦ «Амстор» 27 червня. За незабутню загиблу рабу Божу Оксану, за спокій блаженну пам'яті Господу помолимо. Сьогодні у Кременчуці попрощалися ще з однією жертвою підступної атаки рашистів по нашому місту. 27 червня того рокового дня Оксана Пирхало пішла до торговельного центру «Амстор», аби придбати бойлер. Вона побіжала дивитися бойлер. Вона вискочила тут з роботи, а клієнтка їй говорить: «Краску закажи мені». Вона мені говорить: «Я спішу, я в «Амстор» в кофі». Вона була хорошим, добрим чоловіком. Вона була весела, активна. Когда узнали, что случилось, никто не поверил. Ни клиенты, ни мы, ни родня. Ну, нельзя так. Она хотела жить, она была целеустремленная. Она хотела жить, это однозначно. А почему так Бог решил? Почему так? Оксана Миколаївна була власницею салону краси «Іван та Мар'я». Цей заклад жінка назвала на честь своїх дітей. Тут вона і працювала близько 16 років майстринею-перукарем. Її клієнтки ставали подругами, а колеги поважали за професіоналізм і щире, добре серце. Яка була Ксюша? Світла, весела, оптимістична. Найсвітлий чоловік. Ми з нею розмовляли, шутили, сміялися. За внуков думали, мечтали о внуков, что она, что я. Шутили, и я даже представить не могла. Просто не могу. Я даже не верю. Мне кажется, что это все, знаете, как сон какой-то, что вот не верится. Не верится, что таких людей нету. Она всегда приходила всем на помощь, понимаете? Советами, добрыми словами. Оптимист, оптимист, оптимист по жизни. Так что, как теперь детям горе, матери горе, мужу горе, всем горе, понимаете? Война приносит горе. Я ей написала в 16:15: «Оксаночка, что у вас? Вот все вот эти прилеты, которые были на НПЗ, я знала, что она живет на Молодежной». Я ей писала: «Оксаночка, как вы?» Ну, каждый раз комментировали, обсуждали. Была у нее в пятницу я. Мы встречались, все это, ну, мой любимый мастер. Я никогда не скрывала это все. Я кричала, ну, я всегда об этом звучно говорила. И вот в этот день она мне не ответила. Я уже после пяти начала искать, у кого контакты есть, чтобы можно было узнать, где она. Но я потом сопоставила время прилета. Ну, была надежда, что вдруг она вышла. Вдруг она где-то просто травмирована. Каждый день как-то вроде бы шанс уменьшался, но не верилось. Господи, Господи, да где же эта кара небесная? Провести Оксану в останній путь сьогодні прийшла велика кількість людей. Жінці було 48 років, коли внаслідок ракетного удару по торговельному центру «Амстор», який здійснили рашистські нелюди, вона загинула. Вічна її пам'ять і співчуття родині та близьким. Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Міська рада прийняла рішення про подвоєння допомоги для сімей, чиї близькі загинули в результаті теракту в ТЦ «Амстор». Про це у своєму фейсбуці повідомив міський голова Кременчука Віталій Малецький. Тепер родини отримають 100 тисяч гривень. Внаслідок теракту в торгівельному центрі «Амстор», який влаштувала РФ, постраждала велика кількість людей. Серед них є і загиблі. Їх родини несуть невимовну втрату, адже ракета рашистів забрала життя чиїхось дітей, жінок та чоловіків. Аби хоч якось допомогти, керівництво міста виділило кошти родинам загиблих людей. Міський голова Віталій Малецький та депутати міської ради прийняли рішення збільшити виплати від усієї Кременчуцької громади у два рази – з 50 тисяч до 100 тисяч гривень кожній сім'ї загиблого у цій
страшній трагедії. Про це у своєму фейсбуці повідомив міський голова Кременчука Віталій Малецький. Очільник Кременчука також зазначив, що місто виділило кошти на оплату поховань усіх загиблих. З питань організації поховань та утримання матеріальної допомоги звертатися за телефоном гарячої лінії. Поховання загиблих у торгівельному центрі «Амстор» відбуватимуться у окремому секторі Алеї Слави Свіштовського кладовища. Дар'я Кимець, Кременчуцькі новини. Останні події тижня не тільки у Кременчуці, а й в інших областях країни змусили людей почати серйозніше ставитися до сигналів повітряної тривоги. Адже під ракетним обстрілом може опинитись будь-хто. Сьогодні наші журналісти поспілкувалися з кременчужанами та переселенцями, аби дізнатися, як на них вплинули ракетні удари по цивільним будівлям. Тиждень для України видався непростим. Кременчужанам особливо запам'ятався понеділок, 27 червня, коли рашистські ракети влучили у торгівельний центр «Амстор». Десятки загиблих, поранених та безвісті зниклих ні в чому невинних людей. Зранку 29 червня російська ракета влучила в багатоповерхівку в Миколаєві. Наразі відомо, що 8 людей загинуло та 6 постраждало. Ніч 1 липня в Одеській області. Ракетний удар по житловому району, внаслідок чого щонайменше 20 людей загинуло, серед яких дитина, та більше 30 постраждалих. Всі ці події, безперечно, змусили більшість людей замислитись та змінити своє ставлення до повітряної тривоги. Да, змінилося. Зараз всі ховаємося в укриття. До цього не реагували. А зараз відчуваємо білі тривогу. Так, змінилося. Зараз більше переймаємося з цього приводу. Ходимо в укриття. Так, раніше вже якось більш лояльніше ставилися до цього, але зараз дуже серйозно ставимось. Звісно, змінилося. Ну, я якби відношусь до цього більше відповідально. Чим як не так, як раніше. Ну, раніше я більше холоднокровно до цього відносився. Повітряна тривога, ну, то таке там вдома. А зараз, після цієї ситуації, що сталося, то, звісно, більше якби тривога на душі. Вон так от, ну, йду там з людьми, з сусідами, разом тікаємо. Змінилось. Я сам місцевий мешканець. У мене теж деякі знайомі були, я все це розумію, але ніхто ні від чого взагалі не застрахований, ви розумієте? Якщо я десь в місті, то ховаюся, якщо вдома, в гаражі ховаюся, там стеля просто, ну, легка, що, якщо що, є яма для машин. Змінилось. Як змінилось? Ну, стало більш глобачнішими і зразу тікаємо, скажімо так, в безпечне місце. Не завжди, скажімо так, спускалися в підвал. От в будинку, у нас в новій будові, в принципі, нормально, але зараз на публічних місцях зазвичай стікаємо. Зараз більш відчувається тривога, небезпека, тому намагаємося десь не перебувати в приміщеннях з великою кількістю людей, тобто в якихось торгових центрах, магазинах взагалі. Так взагалі змінилось, тому що невідомо, куди ракета полетить, в першу чергу. І тому я кожному раджу виходити на вулицю. Або у підвал. Так, да, у мене помінялось. Стало більш відповідально, коли можна відноситися. Немного таке напряження з'явилося. Тобто, я якраз в Крюкові живу, то ну, там, відповідно, мост, железна дорога і таке напряження є. Як ніхто, звуки ракет та вибухів знають переселенці з Харкова. Адже від початку вони були в епіцентрі війни. Тож їхнє ставлення до тривоги завжди було серйозним. Ми з Харкова. Знаємо, якраз там, де були в самому, читай, що епіцентрі, там, де бомбили. Тому були в бункері. Воно і не було спочатку таким зневажливим. А у зв'язку з ситуацією з торгівельним центром «Амстором» ще більше захотілося десь сховатися і захистити своє життя і життя своїх рідних. Проте є люди, ставлення яких змінилось, але вони все одно не залишають своїх домівок під час повітряної тривоги за різними причинами. Я рядом там живу, змінилося, дуже змінилося. Я це на собі відчула. В квартирі, між стінами. Ну, а смисл в підвал спускатися? Привалять, що там, що там. Безчутливо стало. Уже коли тривога звучить, то вже думаємо, де, як сховатися. Звичайно. Ми в приватному будинку живемо, не спускаємося нікуди. Просто більш пильні стаємо.
прислухаємося до різних звуків. Ну, у мене своє ставлення до цього. У мене 90-літня бабушка, я нікуди не виходжу. Навіть якщо тривога, то я не можу нікуди вийти, вона у мене не ходяча майже. Тому я залишаюся вдома. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Завжди слідуйте в укриття. Адже, як показує час, безпечних місць наразі немає. Бережіть себе та своїх близьких. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. «27 червня на Кременчук летіло дві ракети. Одна з них забрала життя багатьох людей, а інша зруйнувала частину підприємства і розірвалась на частки, які розлетілись у міському саду. Сьогодні працівники Національної поліції та рятувальники і водолази комунального підприємства «Аквасервіс» проводили чистку озера у саду. Що дістали та як довго триватиме зачистка, дізнавалися наші журналісти. В понеділок, 27 червня, на Кременчук летіло дві ракети, які були направлені рашистами, аби вбити мирних українців. Одна з них влучила по заводу «Кредмаш». Вибухова хвиля була настільки сильною, що міський сад, який знаходиться буквально через стіну від заводу, здригнувся. Людей відкидало ударною хвилею, а уламки з боку машинобудівного підприємства розлітались по території саду. Сьогодні криміналісти та слідчі Національної поліції, рятувальники і водолази комунального підприємства «Аквасервіс» проводили пошуки уламків ракети в озері міського саду. Перша ракета попала по торговельному центру у нас, Амстор, а вторая прилетіла на границю між городським садом і заводом дорожних машин. В результаті є люди, які знаходились, очевидці, в результаті ті, які пережили цей страшний кошмар. А сьогодні у нас слідчо-оперативна група достает из воды непосредственные доказательства того, что было совершено этими ракетами. За короткий час водолазам вдалося дістати з води уламки з підприємства «Кредмаш». Оскільки удар, через який постраждали відпочивальники міському саду, був надзвичайної сили, є вірогідність того, що у водоймі є уламки ракети. Водолази достали із води непосредственно ті обломки здания, яке було розрушено. У нас парень тот, который с Одессы приехал к нам в город Кременчуг, спасаясь от ракетных обстрелов в Одессе, попал под ракетный обстрел в городе Кременчуге и, честно говоря, родился в рубашке, потому что вокруг него кипела вода, и мы видели сегодня, что величина этих, скажем, оторванных частей зданий и сооружений огромные были, и он, ну, как бы чудом остался жив. Завдяки відео з камер відеоспостереження працівники «Аквасервісу» легко встановили місця, де можна знайти уламки. Після їх знаходження всі докази російської агресії потраплять до поліції на експертизу. Нам поставлена на сьогодні задача там по вказаним орієнтирам із відеокамер наблюдення провести поискові роботи, поиску ракетного удару по заводу дорожних машин. Зараз некоторі частини ми вже знаходили, зараз от в даному районі там є замечен большой кусок попадания. Сейчас наши водолазы пытаются найти. Вот там есть криминалистика, там лаборатория, они будут исследовать эти все материалы и будут уже определять, это то ли с завода, то ли это ракеты, детали. Ну, все равно наша задача достать. Роботи з пошуку частин ракети та уламків з заводу триватимуть і далі. Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Рашисти ціленаправлено намагаються знищити наш народ, але їм це ніколи не вдасться. Ми впевнено стоїмо на ногах. Український народ не віддасть своєї свободи. Слава Україні!